Перше завдання, яке виконують курсанти – подолання психологічної смуги перешкод. Відстань 400 метрів проходять під імітацію вибухів гранат. Було страшно, але це додавало адреналіну. І воно просто не знає, з якої сторони має взірватися і з якої сторони це все має початися. І через це дуже додавало такої якоїсь більш енергійності. І ти біжиш, було важко, але ми все одно це все проходили. Заняття з тактичної медицини проводять військовослужбовці Марія Воляник і Надія Пекар. Невідкладної медичної допомоги під вогнем – це і евакуація пораненого. Це дуже головне, бо через те, що медика поблизу може не оказатися. А накласти джгут, накласти турнікет, транспортувати зможе зробити кожен. Тому ми акцентуємо свою увагу, ми предоставили їм матеріальну базу. Це саме джгути резинові есмерха, джгути зараз розповсюджені, турнікети, які використовуються також для самодопомоги. Тетяна Годована надає першу медичну допомогу однокурснику Олександру Ганджі. Я підповзла до нього, спитала, чи він живий, чи він дихає, перемотала йому ногу джгутом, надала йому ще одну допомогу, надягнула йому на ноги стропу, на руки. Перевернула його на одну сторону і потягнула на нощі. Далі курсанти вирушають на заняття з вогневої підготовки. Інструктаж їм проводить начальник професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою Вадим Ластовецький. Виклики час виконання вправ. Під час проведення занять. Необережне поводження зі зброєю приведе до трагедії. Отримують по 8 патронів. Кожний курсант робить 3 одиночних постріли і 5 чергою. Потрібно дотримуватись техніки безпеки, виконувати все, що робить інструктор і як тебе перед тим навчили. І все в тебе вийде, гарно відстріляєшся. Це не перші мої стрільби, я вже раніше стріляв на Житомирському полігоні в 95-й окремо десантно-штурмовій бригаді. За 3 дні навчально-польових зборів курсанти пройдуть інженерну, вогневу, фізичну, медичну та психологічну підготовку. Вже відбулося заняття, це з інженерної підготовки. Вчора курсанти мали змогу за сприянням інструкторів від 44-ї бригади ознайомилися з тактико-технічними характеристиками протитанкових мін, піхотних мін, мали змогу особисто провести мінування місцевості і особисто провести мінно-вишукові роботи. Також вчора було заняття з тактичного орієнтування. Курсанти були поділені на 3 групи. Кожна група отримала компас, отримала карту, отримала маршрутний лист. Навчально-польові збори сьогодні тривали до 17-ї години. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини.